Вітаю всіх, хто зараз з нами, хто зараз дивиться телеканал «Рай», в ефірі програма «Спортлайф». З вами ведучий Андрій Соломка. І сьогодні ми спілкуватимемося із Сергієм Данищуком, головою міського осередку тайквондо, володарем чорного поясу, четвертий дан. Вітаю вас. Добрий день, вітаю. Також у нас у студії Андрій Данищук, голова обласного осередку тайквондо, міжнародний інструктор, також володар чорного поясу, четвертий дан. Вітаю. Доброго дня. Найперше хотів запитати, наскільки зараз розвинутий саме цей вид спорту в нас як в місті, так і в області, от тайквондо? Ну, тайквондо зараз є один з таких популярних видів єдиноборств. Багато дітей, багато дорослих займаються цим видом спорту. Це такий, якби, рухливий, думаючий вид спорту, де треба не тільки м'язову масу, але й думати головою. Чим, в чому якраз полягають особливості цього виду спорту? Чим він відрізняється від інших, скажімо, там видів боротьби і подібних таких? Ну, він в першу чергу відрізняється тим, велика кількість, різноманітність ударів ногами. Плюс можна бити, так само застосовувати руки. Є п'ять розділів програм, яких можуть спортсмени виступати на змаганнях. Якщо тобі не підходить, там, наприклад, спаринг або ще щось, ти можеш, наприклад, розбивати дошки або стрибки у висоту, там чи виконання формальних вправ, туль. Ну, тобто цікавий вид спорту. Взагалі, от зараз в нас триває так пандемія, на жаль, вже більше року. Чи вплинуло це якось на розвиток спорту загалом в області, і, зокрема, на тайквондо? Тобто я маю на увазі на тренування, на змагання? Так, звичайно, пандемія дуже сильно вдарила по всіх сферах діяльності, в тому числі і на спорт. І, звичайно, всі наші тренування, всі наші змагання були скасовані, як всеукраїнські, так і міжнародні. Це була велика трагедія для нас. Останні змагання, які ми проводили ще у минулому році, це були аж 8 лютого минулого року, тобто досить таки давно. І останні зараз змагання, які ми провели, це були, якщо я не помиляюся, в квітні місяці. От ми нещодавно провели, вже не пам'ятаю якого числа. 22-го. От. І, звичайно, це серйозний удар, але ми змагалися в онлайн-системах, ми брали участь в онлайн-турнірах різноманітних, які проводила і Міжнародна федерація тайквондо, і різні країни окремо. Ну і також брали участь в онлайн-тренуваннях, тому що дітям потрібно було підтримувати форму. Ми придумували різні челенджі для них, щоб вони могли в домашній умовах виконувати якісь удари руками, ногами і так далі. Тобто старалися підтримувати, ну і діти скучили за змаганнями. Ми раді, що така велика кількість учасників, така велика кількість бажаючих. І нарешті ця пандемія, потихеньку ми починаємо її долати. І я сподіваюся, що ми повернемося до нормального русла. До речі, онлайн-змагання. Досить такий цікавий формат. У нас інші спортсмени, які були у нас на програмі, вони про це, до речі, не згадували. Можливо, у них не було таких саме форматів проведення змагань. Але як це відбувається? Цікаво. Значить, в тайквондо є такий розділ програми. Є різні види програми в тайквондо. Є 4. Є спаринг, коли є поєдинки і виграє хто сильніший. Є формальні вправи туль, де два спортсмени демонструють вправи і перемагає той, хто виконав її краще. Є вид програми, де треба стрибнути в висоту і ногою дістати дошку на певній висоті. А є вид програми силовий тест, де треба на місці розбити певну кількість дошок. І от ми приймали якраз всі ці онлайн-змагання, які в нас відбувалися, в тому числі навіть вперше проводився чемпіонат Європи онлайн з формальних вправ. Тобто, як це відбувалося? Кожен спортсмен записував відео в себе вдома або в своєму залі, де він займається, з цією формальною вправою. Потім воно надсилалося організаторам. І організатори в один вибраний день в прямій трансляції на YouTube-каналі вже вбудувалася відповідно сітка учасників, і вони змагалися якби в такій онлайн-системі. Так само було 5 суддів, які оці техніку. Ну і в нас також були успіхи, у нас були і золота медаль чемпіонату Європи такого онлайн, і 2 срібні, тобто, в принципі, досить ми непогано виступили, наші саме прикарпатські спортсмени. Тобто, таким чином вдалося не лише підтримати форму спортсменів, але й зберегти оцей дух суперництва, можливо, так, навіть так, змагання, так, скажімо так. Хотів ще запитати, ми ще повернемося до змагань і про те, які ще будуть відбуватися в майбутньому, і про ті, які вже відбулися, але хочеться запитати, з якого віку можна починати займатися тайквондо? Ну, зазвичай, уже так з 6 років, ну, 6-5.
Раніше тайквондо це був такий якби віковий вік спорту, тому що починали там діти приходили 12-13, ну вже такі зрілі підлітки, скажімо так. Але потім пішла така тенденція, ну не тільки у нас в Україні, а в цілому світі, що от пішов в школу і зразу батьки кудись на единоборство, на гімнастику, на плавання, ну кому що більше до душі. Ну так зазвичай з 5-6 років, коли вже дітки щось, ну, щось тебе розуміють, можуть копіювати якісь твої рухи, вони вже слухаються плюс-мінус. Ну і є соціальна адаптація після садочку там, ось так. Чи багато взагалі дітей виявляють бажання саме займатися тайквондо, якщо брати в нас у місті? Ну, чесно скажучи, багато, але лишається десь, думаю, відсотків 70. Ну, тобто 100% прийшли, позаймалися там місяць, напротязі місяця 30% відсіялося, а ну, 70, зазвичай 60 лишається. Ну, це, скажімо так, багато. А чому от відсіюється частина людей? Тобто вони зрозуміли, що це не їхнє, чи можливо їм складно? На мою думку, зараз в наше століття технологій багато дітей маніпулюють батьків тим, що я змучився або ще щось, і тільки прийшовши додому там зі школи чи навіть після тренувань, всі беруться за телефони і планшети. І це, якби, скажімо так, ну навіть і батьки жаліються, кажуть, не хочу йти на тренування, я хочу грати в телефоні. Ну, деякі батьки йдуть на поводу дітей, а деякі розуміють, що треба закладати в дитину трохи спорту, трохи здоров'я, тому що воно ніколи не помішає. І телефони відходять на другий план. Ну, все залежить від батьків. Ну, така моя думка. Так. Але, до речі, буває і навпаки. Я не знаю, чи зараз так відбувається. Колись було, наприклад, що дитина виявляє бажання займатися спортом, якимось конкретним видом спорту, а батьки навпаки. Вони кажуть, ну, там, це небезпечно, це буде тобі заважати там вчитися, вплине на твою продуктивність у школі. Це, можливо, там краще займатися якимось, не знаю, музикою, танцями і чимось іншим. Як в такому випадку от дитині переконати батьків, що їй справді це потрібно? Тобто, що займатися спортом – це цілком нормально і нічого небезпечного в цьому немає, якщо ти тренуєш, ну, ти займаєшся з тренером, якщо він тебе навчає якихось певних. Ну, мабуть, треба все, в першу чергу все поставити на місце цієї дитини. У свій час, коли я хотів займатися ну, єдиноборством, але ну, з тих чи інших причин не міг, тому що батьки працювали, був молодший брат, то що були радянські часи, і приходилося сидіти з братом. А потім, коли вже далі, ну, брат був старший, і знову ж таки, я заявив, що хочу займатися, і ну, тато якось скептично на то дивився. Ну, я все, я об'явив голодовку. Я не їв там півтора дня, ну і потім вже нікуди не ділися, і роби, що хочеш. До речі, на рахунок чисельності, наш осередок налічує 7 тренерів, більше 200 спортсменів на даний момент. Це діти різного віку, абсолютно. От. Ну і, в принципі, отак ми розвиваємося, так ми рухаємося, у нас от. Такі цифри. Технічна база, чи є де займатися дітям, чи є з чим займатися? Звичайно, у нас функціонує 13 залів. Це і приміські села, і навіть і далі в області. Тому, в принципі, ми є де працювати, є така база. Є у нас центральний зал, де ми працюємо також, проводимо там всі наші екзамени і так далі. Тому, в принципі, є де розвиватися. Тренуємо на базах шкіл. Також хотів запитати, от ми з вами вже поговорили про ті заходи, ті змагання, які, на жаль, через карантин відмінили. Деякі відбувалися в режимі онлайн, от у квітні вже нарешті відбулися так, такі офлайн-змагання, скажімо так. На майбутнє, чи вже є якісь плани щодо проведення змагань? Можливо, вже братимете участь в якихось всеукраїнських змаганнях? Тому що, як ви правильно сказали, карантин вже потроху послаблюється. Будемо сподіватися, що ця тенденція буде справді йти на спад. Відповідно, потрібно, напевно, якраз замислитись над майбутніми заходами, так? Так, так, звичайно. У нас зараз заплановано на кінець травня запланована така піврічна атестація на кольорові пояси. Це коли дітки приходять і здають на різні пояси кольорові, останні яких завершується чорний. От, і це буде така якби перша подія велика. Потім у нас на літо запланований також турнір з тайквондо під відкритим небом. Хочемо його провести. Ну, головне, щоб була гарна погода, ми це все, звичайно, організуємо. І не було обмежень. І не було обмежень. От, на вересень у нас також запланований турнір нашого місцевого рівня. І вже на жовтень в Івано-Франківську відбудеться такий вже, можна сказати, міжнародний турнір, традиційний. Ми навіть по ньому вже виграли таку
таку програму, як бюджет участі цього року, яку проводила міська рада. І сподіваємося, що цей турнір також відбудеться. На нього приїдуть, на нього щороку приїжджають багато спортсменів із України, із-за кордону, і що нам оці всі обмеження дозволять цей турнір провести саме в Івано-Франківську. Це вже наша якби така візитна картка. Ну і ще Андрій забув нагадати, також у нас планується літній табір у Ворохті, серпень місяць, там приїдуть до нас не тільки будуть наші спортсмени, будуть спортсмени з Києва, з Дніпра, так що потихеньку повертаємося до звичного життя. А от наші спортсмени беруть участь в якихось теж міжнародних змаганнях, можливо, в інших країнах. Я розумію, що зараз, ну, протягом минулого року це було неможливо, але все ж таки, загалом, якщо б от відкинути те, що пандемії так не було до цього, і якщо, ну, на щастя, якщо пощастить, вийдемо з цих карантинних обмежень, чи є якісь плани саме на закордонних змаганнях? Звичайно, в нас запрошують в багато країн, ми стараємося їздити. Наші спортсмени саме з України їздили і в Італію, і Іспанію. Міжнародні турніри відвідували, і Польщу. 2 чи 3 турніри ми їздили на рік. Чемпіонат Європи. Тому, в принципі, ми якби курсували, але просто зараз оце можливості нам перекрилися. Ми так трошки більше в онлайн-системі. Зараз також великий форум, до якого ми готуємося, це в 2022 році відбудеться чемпіонат світу з тайквондо. Це головна подія в тайквондо, тому що Олімпійських ігор по нашому виду немає. І найвища медаль, яку може здобути спортсмен, це золота медаль чемпіонату світу. От, і ми туди готуємося. Сподіваємося, що також він відбудеться, запланований в Нідерландах. Так, мав він ще бути, звісно, у 2020 році, але то все відкладалося. Так. Ну, важливо, щоб і надалі знову не переносили, щоб вже все ж таки відбувся турнір. Також хотів запитати, як ви оцінюєте взагалі успіхи наших спортсменів і від чого залежить успішний виступ спортсмена на змаганнях в тайквондо? Успішний виступ – це злагоджена робота батьків і тренера. Тобто батьки мають забезпечувати присутність на тренуваннях. Ну і, звісно, більша частина фінансових, як би сказати, розходів йде на батьків. Ну, екіпірування, купляти там ще щось, якісь там поїздки частково, то це все на плечах батьків. Ну і самий головний показник – це спортсмен, це його робота на тренуваннях. Не тільки тренування, робота вдома, там, на вихідних, в ті дні, які він не займається. І, ну, тільки так можна бути першим. А як відбувається тренування? Хотів запитати, як підтримувати форму спортсменів? Ну, тренування у нас традиційно тайквондо, вони відбуваються або 3, або 2 рази на тиждень. Тобто тут вже в залежності від того, як в якому залі і так далі. Вони включають в себе і фізичну підготовку, і розтяжки різноманітні, і виконання формальних вправ, і стрибкову техніку, і силову техніку. Тобто дуже-дуже багато таких різних якостей. Взагалі тайквондо дуже гармонійно розвинутий, розвиває так спортсмена від іменно від дитячого віку, ним дуже корисно займатися. Він практично не травматичний спорт рахується, тому що навіть коли відбуваються поєдинки, спортсмена має повністю достатньо захисту, і рукавиці, і шоломи, і все решта для того, щоб забезпечити свій захист іменно під час поєдинку. Тому тайквондо цим і приваблює всіх дітей. Також є 4 розділи. Якщо, наприклад, спортсмени деякі бояться спарингу, вони бояться виступати ще в деяких розділах, вони можуть виступати в інших розділах, наприклад, в формальних правах туль або стрибковій техніці висоту. Тому кожен себе може проявити, і тут якби не можна сказати, що все, в мене не виходить спаринг, і я вже все не буду займатися. Ні, тут тайквондо – це багатогранний такий спорт, де можна себе проявити і завоювати ту ж саму золоту нагороду, але в різних видах програми. Є спортсмени, які в всіх розділах на змаганнях отримують перші місця. Ну, а це дуже велика клопітка праця. Так. Ну і на сам кінець, оскільки нас лишається буквально 1,5 хвилини, я хочу, щоб ви звернулися до наших глядачів і щось їм побажали. Ну, хотіли би звернутися, побажати вам всього самого найкращого, щоб вже налаштовувались на таку позитивну якби динаміку, щоб вже виходили на вулиці і вели здоровий спосіб життя. Ну, а двері залів тайквондо завжди будуть для вас відчиненими. Хтось на літні канікули їде до бабусі, хтось лишається в місті, в будинкових там сквериках між будинками, де нема порухатися. Приходьте до нас на тренування, ми завжди будемо раді вас бачити. Ну і, звісно, всім бажаю добре закінчити навчальний рік, тому що більше це було онлайн-навчання. Так що зібрати всі сили, щоб оцінки були хорошими і перейти в наступний клас.
Дуже дякую вам за розмову. Сергій Данищук, голова міського осередку таеквондо, чорний пояс, четвертий дан, був сьогодні у нас у студії, а також Андрій Данищук, голова обласного осередку таеквондо, міжнародний інструктор, також володар чорного поясу, четвертий дан. Дякую, що завітали. Вам дякую, що дивилися. Це була програма «Спортлайф». Мене звати Андрій Соломка. Побачимося в ефірі.